Це Ukrainian Lessons Podcast, урок 95. Моє життя в Києві. My life in Kyiv. Добрий день! Вітаю вас на подкасті «Уроки української». Мене звати Анна, і ви слухаєте епізод номер 95. Це урок повторення. Останнім часом на подкасті ми слухаємо розмови американки Крістін, яка стала в Україні Христиною. Вона переїхала в Київ і потрохи пізнає там українське життя. За минулі 3 тижні Христина побувала і на блошиному ринку, і на ярмарку, і в піцерії. Тому її, що розказати своїй мамі в Америці. Тож, сьогодні ви зможете послухати її голосове повідомлення мамі про життя в Києві. І, напевно, у тому повідомленні ви почуєте слова, фразеологізми та граматичні форми, які ми вивчали на останніх 4 уроках. А також на вас, як завжди, чекають дієслово дня, фразеологізм дня і культурний факт. То ви готові до уроку повторення? Before we start, a short introduction in English too. You're listening to the season 3 of the Ukrainian Lessons podcast, where our main character has been Kristen, an American girl who has become Христина in Ukraine. She has moved to Kyiv, і вона потрохи пізнає там українське життя. She gradually gets to know Ukrainian life there. From time to time, Христина sends her mom back in the States the voice messages about her life in Ukraine. Today it will be one of those voice message episodes. In Christina's voice message, you will probably hear the words, idioms, and grammar forms that we have talked about in the past 4 episodes. So, are you ready for the review lesson? Готові до уроку повторення? Як завжди, урок повторення – це така собі вправа на розуміння тексту на слух. У мене є деякі запитання для вас, на які ви можете спробувати знайти відповіді у голосовому повідомленні Христини. Спочатку послухайте, будь ласка, запитання, тоді голосове повідомлення, а потім я дам можливість відповісти на запитання і почути мою відповідь. Також, якщо у вас є конспект уроку, ви можете записати свої відповіді на запитання туди. Отже, запитання сьогодні такі. Номер 1. Де Христина купує продукти тепер? Продукти – products, meaning food. Де Христина купує продукти тепер? Зараз. Запитання 2. Коли в Христини на районі проводять ярмарки? Ярмарки – fairs. Пам'ятаєте? Ярмарки. Коли в Христини на районі – in her neighborhood – проводять ярмарки? Питання 3. Який фрукт Христина скуштувала вперше в Україні? Скуштувала, tried, вперше, for the first time. Maybe you remember this one from the previous episodes. Який фрукт Христина скуштувала вперше в Україні? Запитання 4. Що приготувала Христина на вихідних? What did she... приготувала, cook, на вихідних? Запитання 5. Чим Христина пригостила Лесю? І чим Леся пригощає Христину? Угу. Чим – це орудний відмінок від слова «що». Instrumental of what. So, with what does Христина treat Леся? And with what does Леся usually treats Христина? Чим Христина пригостила Лесю? І чим Леся пригощає Христину. Добре, запитання 6. Чи знайшла Христина на барахолці фотоапарат? Did she found an old camera at the барахолка? Барахолка? Flea market. Чи знайшла Христина на барахолці фотоапарат? І запитання 7. Що запропонувала мама Христині? Запропонувала? Suggested, offered. Що запропонувала мама Христині, ту Христина. То ви готові слухати і знайти відповіді на ці запитання? Христино, ми слухаємо тебе. Привіт, матусю! Як у тебе справи?
Як здоров'я? Сподіваюся, все добре. Тут час летить так швидко, осінь уже майже пролетіла. Я потроху вивчаю Київ, організовую свій побут. Леся мені в цьому дуже допомагає. Взагалі, ми з нею швидко знайшли спільну мову. Спочатку я купувала продукти в супермаркеті, а потім Леся розказала мені про ярмарок недалеко від нашого дому. Тепер я купую овочі та фрукти тільки там. Ярмарок – це такий невеликий ринок, базарчик. Але працює він не постійно, а лише в певні дні тижня. У нас на районі ярмарки по суботах. Там стільки всього цікавенького, очі розбігаються. Я купила багато овочів на борщ і різні фрукти. Кавун, виноград і цю, як її, хурму. Тепер завжди буду її купувати. Ти коли-небудь куштувала хурму? Я вперше скуштувала її тут, у Києві. Смачний і солодкий фрукт. А в неділю ми з Лесею разом приготували борщ і голубці. Я вперше в житті готувала голубці. Леся взяла рецепт у своєї бабусі. Іноді я беру рецепти з інтернету і щось готую. А іноді я така втомлена, що просто не маю сил щось робити. Але це не проблема. Леся порадила мені декілька класних місць на районі, де можна смачно поїсти. Леся завжди радить мені щось класне. Я дуже вдячна їй за все, що вона робить для мене. І теж захотіла зробити щось приємне для неї. На днях ми разом поверталися додому. В принципі, ми не планували нікуди заходити, але я вирішила пригостити Лесю піцею, і ми зайшли в піцерію. Я заплатила, бо Леся студентка, і їсти в ресторанах їй не по кишені. Хоча вдома постійно мене пригощає. То котлетками, то варениками, то пиріжечками. Одним словом, проблем з харчуванням у мене немає. Забула розповісти найцікавіше. Ой, в мене така пам'ять. Постійно про все забуваю. Про що я розповідала? А, про найцікавіше. Я була на блошиному ринку, чи на барахолці, як тут ще кажуть. Шукала фотоапарат, але не знайшла. А знайшла знаєш що? Мабуть, ніколи не вгадаєш. Або будеш довго вгадувати. Купила вишиванку і капелюх. Точніше, вишиванку купила, а капелюх мені подарували. Я хотіла трохи поторгуватись. Але ти знаєш, я дуже вмію торгуватись. У результаті продавчиня віддала вишиванку за 1200 гривень замість 1300. І подарувала капелюх. Уявляєш? Здається, розповіла тобі все, що хотіла. Чекаю з нетерпінням кількох слів від тебе. До речі, минулого разу ти казала, що приїдеш до мене в Україну на Різдво. Ловлю тебе на слові. Це було б круто. Люблю і міцно обіймаю. Па-па. Ну як вам це голосове повідомлення? Просто? Складно? Швидко? Повільно? Ви завжди можете перемотати назад і послухати його ще стільки разів, скільки потрібно. Повний текст повідомлення, як завжди, є також в конспекті уроку. А тепер запитання і відповіді. Я буду ставити вам запитання і залишати місце для вашої відповіді. Якщо можете, відповідайте вголос. If you can, answer out loud. Почнімо. Запитання 1. Де Христина купує продукти тепер? То де Христина купує продукти тепер? Христина купує продукти на ярмарку. Раніше вона купувала овочі і фрукти в супермаркеті, але за порадою Лесі вона спробувала купити продукти на ярмарку. Їй сподобалось. Тепер вона завжди буде купувати свіжі фрукти та овочі на ярмарку. Добре? Запитання 2. Коли в Христини на районі проводять ярмарки? То коли проводять ярмарки? Ярмарки у Христини на районі проводять по суботах або щосуботи – every Saturday. So we say either по плюс locative plural по суботах, по неділях, по понеділках. Це місцевий відмінок множини. По-іншому можна також сказати що суботи, що неділі, що понеділка. It's one word. It means every Saturday. The same щодня. Every day. Щодня.
Отже, ярмарки у Христини на районі проводять щосуботи. Запитання 3. Який фрукт Христина скуштувала вперше в Україні? То який це був фрукт? Христина вперше скуштувала хурму. Вона раніше ніколи не куштувала хурму і вперше скуштувала її в Україні. Вона купила її на ярмарку. Хурма – це солоденький помаранчевий фрукт. А ви куштували хурму? Я дуже люблю хурму. Ми часто купляємо хурму на зимових канікулах під час свят. А зараз запитання 4. Що приготувала Христина на вихідних? На вихідних Христина приготувала борщ і голубці. Борщ і голубці. Вона ніколи раніше не готувала голубці і вперше приготувала їх на вихідних. Леся взяла рецепт у бабусі. А взагалі Христина іноді бере рецепти в інтернеті і щось готує. Взяла, бере, пам'ятаєте різницю? Imperfective, perfective. Запитання 5. Чим Христина пригостила Лесю? А чим Леся пригощає Христину? Отже, перше запитання – чим Христина пригостила Лесю? Христина пригостила Лесю піцею. Пригостити ким чим? Орудний відмінок. А чим Леся пригощає Христину? Леся часто пригощає Христину котлетками, варениками, пиріжками. Теж орудний відмінок, але множини. Отже, Христина пригостила Лесю піцею. Це минулий час, доконаний вид. Perfective. А Леся часто пригощає Христину котлетками. Це пригощає, це буде в нас imperfective, недоконаний вид, теперішній час. Добре. Як бачите, в Україні ми любимо пригощати чимось смачненьким. А зараз запитання 6. Чи знайшла Христина на барахолці фотоапарат? То знайшла вона фотоапарат? Ні, вона не знайшла фотоапарат. Так, вона шукала фотоапарат на блошиному ринку, але натомість знайшла капелюх і вишиванку. Вона ще й поторгувалась і отримала знижку. І запитання 7. Що запропонувала мама Христині? То що вона запропонувала? Мама запропонувала Христині приїхати в Україну на Різдво. She suggested to come to Ukraine for Christmas. Вона запропонувала приїхати в Україну на Різдво. Гарна ідея, правда? Христина сказала, ловлю тебе на слові. Це було б круто. It could be awesome. І наприкінці Христина каже дуже теплі слова. Люблю і міцно обіймаю. Ось так проходять звичайні дні Христини в Києві. Вона дізнається багато цікавого, пробує щось нове, куштує щось нове. У наступних епізодах ми послухаємо більше маленьких історій про Христину, а також про Лесю та інших персонажів. А поки що пропоную вам послухати ще раз повне голосове повідомлення. Готові? Привіт, матусю! Як у тебе справи? Як здоров'я? Сподіваюся, все добре. Тут час летить так швидко, осінь уже майже пролетіла. Я потроху вивчаю Київ, організовую свій побут. Леся мені в цьому дуже допомагає. Взагалі, ми з нею швидко знайшли спільну мову. Спочатку я купувала продукти в супермаркеті, а потім Леся розказала мені про ярмарок недалеко від нашого дому. Тепер я купую овочі та фрукти тільки там. Ярмарок – це такий невеликий ринок, базарчик. Але працює він не постійно, а лише в певні дні тижня. У нас на районі ярмарки по суботах. Там стільки всього цікавенького.
очі розбігаються. Я купила багато овочів на борщ і різні фрукти. Кавун, виноград і цю, як її, хурму. Тепер завжди буду її купувати. Ти коли-небудь куштувала хурму? Я вперше скуштувала її тут, у Києві. Смачний і солодкий фрукт. А в неділю ми з Лесею разом приготували борщ і голубці. Я вперше в житті готувала голубці. Леся взяла рецепт у своєї бабусі. Іноді я беру рецепти з інтернету і щось готую. А іноді я така втомлена, що просто не маю сил щось робити. Але це не проблема. Леся порадила мені декілька класних місць на районі, де можна смачно поїсти. Леся завжди радить мені щось класне. Я дуже вдячна їй за все, що вона робить для мене. І теж захотіла зробити щось приємне для неї. На днях ми разом поверталися додому. В принципі, ми не планували нікуди заходити, але я вирішила пригостити Лесю піцею, і ми зайшли в піцерію. Я заплатила, бо Леся студентка, і їсти в ресторанах їй не по кишені. Хоча вдома постійно мене пригощає. То котлетками, то варениками, то пиріжечками. Одним словом, проблем з харчуванням у мене немає. Забула розповісти найцікавіше. Ой, у мене така пам'ять. Постійно про все забуваю. Про що я розповідала? А, про найцікавіше. Я була на блошиному ринку, чи на барахолці, як тут ще кажуть. Шукала фотоапарат, але не знайшла. А знайшла, знаєш що? Мабуть, ніколи не вгадаєш. Або будеш довго вгадувати. Купила вишиванку і капелюх. Точніше, вишиванку купила, а капелюх мені подарували. Я хотіла трохи поторгуватись. Але ти знаєш, я дуже вмію торгуватись. У результаті продавчиня віддала вишиванку за 1200 гривень замість 1300. І подарувала капелюх. Уявляєш? Здається, розповіла тобі все, що хотіла. Чекаю з нетерпінням кількох слів від тебе. До речі, минулого разу ти казала, що приїдеш до мене в Україну на Різдво. Ловлю тебе на слові. Це було б круто. Люблю і міцно обіймаю. Па-па! Дієслово дня. Послухайте уривок з голосового повідомлення з дієсловом дня. Христина говорить, що не знайшла на барахолці фотоапарат. А знайшла, знаєш що? Мабуть, ніколи не вгадаєш. Або будеш довго вгадувати. А знайшла, знаєш що? Мабуть, ніколи не вгадаєш. Або будеш довго вгадувати. You will never guess or you will be guessing for a long time. Дієслово дня – вгадувати. Доконаний вид – вгадати. Вгадувати або угадувати. Вгадати. Означає або to guess, to try to guess, or it could mean also to guess right. For example, вгадай, що в мене є. Guess what I have. Не вгадав. You haven't guessed it right. Your guess is wrong. Не вгадав. Or вгадав. You're right. Let's conjugate дієслово «вгадувати» in the present. Я вгадую. Ти вгадуєш. Він вгадує. Яка це дієвідміна? Це перша дієвідміна. Ми вгадуємо. Ви вгадуєте. Вони вгадують. А у минулому часі він вгадав. Вона вгадала. Ми вгадали. And as it's a perfective finished action, it means only to guess right. So he guessed it right. He was right. Or she guessed it right. Or він не вгадав. He was wrong. Добре? А зараз спробуйте вгадати, де я зараз. Я зараз подорожую. Вгадайте, де я? Я зараз в Еквадорі. Так, в Еквадорі. Тут дуже класно. Ви вгадали? Фразеологізм дня. Послухайте інший уривок повідомлення з фразеологізмом дня. Іноді я беру рецепти з інтернету і щось готую. А іноді я така втомлена, що просто не маю сил щось робити. Фразеологізм дня – не мати сил.
Literally, to have no strength, to have no forces, сили, means to be weak, to be tired. Іноді Христина бере рецепти з інтернету і щось готує. А іноді вона така втомлена після роботи, що не має сил щось робити. Sometimes Христина is so tired after work that she is too weak to do something. Вона не має сил щось робити. Інший приклад. У мене більше немає сил переконувати тебе. I have no more strength. I'm too tired to persuade you. У мене більше немає сил переконувати тебе. А у вас ще є сили сьогодні зробити кілька вправ з української мови? Ви можете знайти 4 чудові вправи у конспекті до сьогоднішнього уроку. Культурний факт на подкасті. Чи варто торгуватися в Україні? Should you bargain in Ukraine? In some cases, you should. Of course, you won't bargain at the supermarkets or shopping malls, but let me tell you in which cases you must торгуватися, and in which cases you could торгуватися. So, you must bargain your price for the taxi if you are getting a cab on the street. In Kyiv, taxis don't use meters, so if you are not ordering your car online or by phone, but you're just getting it on the street, for example, in the airport, you can get the price twice or even 3 times higher than normal. So check out your prices for taxis in Ukraine online to know the real prices and bargain for it. You must also bargain at the flea markets, like Kristina did, because it's just a tradition there. Also, I would say at the souvenirs markets, like at Andriyevskoy Uzviz, especially if you want to buy art, as the first price, especially for foreigners, will be too high. Now, you could also bargain at the food markets or with the old ladies who sell things on the streets, and you could get a discount. But I don't usually do it, as the food there is anyway very cheap and the people who sell it to you are usually poor. То як, ви готові торгуватися в Україні? Ласкаво просимо! І на цьому ми закінчуємо цей епізод повторення. На наступних уроках ви дізнаєтесь більше про Христину та її життя в Києві. Уже взимку? Не забувайте, що ви можете скористатись нашими конспектами уроків, щоб зробити додаткові вправи для повторення нових слів та граматики. Також ви знайдете там список слів і текст голосового повідомлення. І також переклад. Усе це в наших конспектах уроків. In our PDF lesson notes. They are available for the premium members. To become premium, go to ukrainianlessons.com/premium or to ukrainianlessons.com/episode95. ukrainianlessons.com/episode95. До наступного уроку. Всього вам найкращого. Па-па!